10-річний Руслан разом із мамою прийшов подивитися на машину швидкої допомоги. Говорить, вражений, що авто має спеціальне обладнання всередині. Дуже круті. Я знав, що в цих чемоданах є різні прибори, є каска, щоб не впали дерево, осколки з ракет. Вона гарна знутри. Ще вона більша, я не думав, що вона така крута. Кожен день думаю, яким я стану, і кожен день передумую, яким я стану. Цікавиться спецтранспортом і онук Наталії. Жінка розповідає, радіє, що для дітей організували такий повчальний захід. Мені сподобалося, я думаю, що зараз це на часі. І зараз якраз мій внук, він цікавиться, ким йому стати. І ми так оглянули вже і швидку допомогу подивилися, і хочемо зараз глянути спецтехніку. Я думаю, що дітям це цікаво і потрібно. І зараз мені радісно якісь такі, я рада, що зараз в Миколаєві більш-менш спокійно, що я можу погуляти спокійно з внуком. Також з 10 до 14 години аварійно-рятувальна служба вчила дітей надавати першу домедичну допомогу, розповідає волонтер Євген. Програма, по-перше, ознайомити дітей з нашою аварійно-рятувальною службою, з нашою технікою, з нашою технікою першої допомоги. І вони більше реагують на наші манекени, тобто коли ми показуємо, як робимо СЛР, серцеву реанімацію. Ну і взагалі то такі загальні положення, загальний протокол дій. Захід для дітей міста організувало Товариство Червоного Хреста у співпраці із організацією Save the Children. Розповідали також і про міну небезпеку, говорить Олена. Сьогодні влаштовуємо для діточок такий захід з різними майстер-класами, з рухливими іграми. І у нас відкривається простор, де батьки можуть приходити з діточками кожного дня, повністю весь сезон літній. Розраховано не тільки на розваги, а й розвиваючи саме заняття, тому що все-таки в нас війна ще триває і дуже багато є стресу і тривоги. Захід у Каштановому сквері відвідало більше 300 дітей, говорить Олена. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.